Всім привіт, з вами, як завжди, Юра Стахник і моя любима дружина Наталі. У нас починається день сьогодні із кави в KFC і боксмейстрів. І от сніданочок. Сьогодні з нами, на жаль, не присутня Кароліна. Вона поїхала в гості до тьоці. Ми її потім... Ми раді, що вона з нами зараз. Ну, Наталя радіє, що вона не присутня з нами, не прийдеться з нею бігати по цілому торговому центрі. І ми приїхали в Victoria Gardens на невеличкий шопінг для себе, я так надіюся, бо в нас переважно шопінги виходять для Каролінки, так що нам смачного і погнали на шопінг. Ми вже купили кави, позаду нас знаходяться розважальні такі центри і є Papa Shon Kids, де можна приїхати з дитиною, щоб вона там побавилася на дитячому майданчику. Сьогодні Каролінку нашу не брали, вирішили приділити час для себе на похід в магазин. Ми направляємося в спортивний магазин і в H&M. Дивись, H&M закритий. Все, його закрили. Побув трохи і хватить. Вийшли вже в магазинчик подивитися на тапочки. Тут жіночі. Тут все жіночі. Може там, де чоловічі є. Вибір невеликий. Наталя каже, не прикольно бути пацаном. Тому що вибір, ну, не особо. Наталя щось навіть знайшла для себе з такими блістками. От якраз на літо. Вони є різного кольору, голубенькі, але нема чорних. Чи ти хотіла білі? Білі є тільки такі, блісточки. Є ще такі самі чорні. Дуже гарно виглядають, з такою от лінією срібною. Прийшли вже з Наталією в примірочну. Буду міряти ось такі от футболки. Сподобається цей синій колір, а Наталя буде міряти кросовки. Ось, Наталочка моя. Вибирає отакі кросовки. І що, як вони по розміру? Добрі. Перша футболка XL. Майже як тата зшита. Або на тата. Так, наступна в нас така от синя із чорною полоскою на рукаві. Тобі як? І остання в нас футболка ось така от з пумою. Ну, великим написом. Так, думаємо, яка ліпша. Ця, це що на мені. Чи оця? Мені от по фасону прикольно оця чорно-синя, вона так прикольно вирізняється зі всіх. Ти ж по-любому якусь з них візьмеш. Ну так. Да. У нас вже є перша покупочка. Наталя щось ще вагається, думає, що там брати ходить, ще пошукає на рахунок кросовочок. І заходимо в Варго, подивимося, що тут у нас. Дуже багато всіх речей понакидувано. Наталя каже, що їй таке зразу не подобається, бо тут треба то все перебирати, шукати між усім. Але є дитячі. Знайшли на Каролінку нашу такі от джинсики білі. Є ще звичайний колір синій. Ще оці можуть бути. Можна взяти її білі, вони прикольні. Мені теж білі сподобались. Ще рожевенькі такі ніжні курточки, балонки. Але в Кароліни вже є, ми брали її рожеву. Тут курток різноманіття, особливо рожевого кольору. Є ж така квіточки. Дівчатка з 3 до 10 років. Ну, у нас дівчинка 2 рочки. Одяг нічого не означає, поки хтось не починає в ньому жити. Головно, що в Чіку зайдемо, подивимося. Тут є колясочки. Величезний стенд взуття для дівчаток. Ну, якраз на літо зараз, босоніжки. Дивіться, як Наталя тішиться не одягом, а замітила червону стоки. Колясочку. Ну, так. Да. Як в нас була, тільки то нова модель. З іншого боку бачу теж і різні магазини, а з цього далі все закрито. Наталя не замітила, що відкрили магазин Carter's. Круто! My Play! Великий вибір зараз Carter's є в магазині. Який хочеш, навіть комплектами. Ну от, стендів багато. На маленьких діток якраз супер. Наталя прийнялася за діло шукати для Каролінки щось для великих дітей, тому що тут реально все для дуже маленьких діток, але очі розбігаються, що тут є. І всякі кавунчики з шортиками. Якраз на літо зараз великі... О, для Кароліни можна бодік взяти. То він, напевно, до 4 років. Платячко є зразу в наборі із колготками і з футболочкою. А, і ще таке голубеньке. Зараз будемо спускатися вже на перший поверх. Тут такі от є фонтанчики. І бачу, сумки київські привезли, але в магазину для нього не лишилося і поставили на острівку.
Коли ми добралися до Вікторії Сікрет, Наталя щось там вибирає собі. Духай, бачу, вибирає. Єдине, що зараз продавця поки що нема. Наступний наш магазинчик де-факто. Наталя каже, то магазин прикольний, тому що зразу бачиш, що кольори тут яскраві. Вона по кольорах іде. Наталя вибрала собі рожеве, зараз буде міряти. Можливо, їй підійде, то нарешті купимо хоч щось для неї. О, сорочка. Менший такий вибір, але теж все-таки яскраво, красиво. Для маленьких дівчаток і хлопчиків. Bugs Bunny з Мікі Маусами. Для доці якраз на літо. О, ти можеш їй купити щось таке, як в тебе, що ти будеш міряти. Буде такий мати family look. А от і платтячко для Каролінки. Дивись, які красиві, теж з всякими там апельсинками. Вона ж любить апельсинки. Вон на діток ще є такі однотонні, ну для більших, так. От зато пишеш, що дівчатка. Так, зайшли ми вже в примірочну, Наталя каже, тут стільки речей навішано, зато просто, бач, зробили як рекламку. Тренд тижня, як виглядає, різний одяг в цей тиждень. Примірочна реально виглядає, як коридор десь в готелі. Наталя попросила її не знімати, буде для вас сюрприз. Зато я вам покажу, що ми взяли Каролінці. Такі от платтячко з апельсинками. Зайшли ми в Вайкікі, тут вибір чоловічий якийсь прикольніший, більш якийсь навіть. О, а це щось прикольніше, бач, таке ніжно-розове, є навіть з метеликами. Платтячко, от від 0 до 5 років, ще відділ величезний. Тут можна реально загубитися. Це прямо як в Туреччині, в Новомолі, стільки багато речей, в це Вайкікі. Давай, ще слюнявчики візьмемо. Змійки. Дуже сильно подобається в інтер'єрах торгових центрів, коли от по центру стоять такі дрицята, хоч вони штучні, але це так створює такий якийсь комфорт. І зараз направляємося в Reserved. Наталя каже, може хоч тут щось собі виберу. Бодіки білі, чорні. Вон є тілесні бодіки. Перейшли ми знов на плаття. Блузка. Синє, чорне і біле. Чи знайшли ми для Наталі те, що треба? Все, Наталя прямо як каут. То що мені вдягнути, і ми будемо цілий гурт. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Ну, ніхто би і не сумнівався, що ти вибереш якісь прикольні курточки, ті, що переливаються для малюка. Дячий відділ реально пустий, але ти ж любиш так, щоб було чим поменше одягу, щоб його роздивитися. І да, дуже багато в Каролінки вже бодіків, так що їй того хватить. Повертаємося ми назад до кросовок, ніяких інших не знайшли, так що будемо брати ті, що вибрали з самого початку. От зараз бачите його в тренді, з сердечками такі, різнокольорові. Ні? Ні. Від скетчерсів реально є багато з вибору білих кросовок. Мені навіть оці сподобалися з латовою лінією. Тут цілий мечик, як біта. Зручні, але так вони зручні, що уроцькі. Еко не подобається, але в них прикольні, не мігенькі дуже. Та вони хіба їх в них комфортно. Вони якісь як туфлі чи що це? Ну, не знаю, типу як чобот обрізаний. Давай, не хочеш. В них, до речі, дуже зручні, але вони смішні. Зайшли ми в будинок іграшок подивитися на якісь іграшки. Так, тут у нас є м'які іграшки, є у нас оці всі кухні комплектуючі. А що вибрати? Я точно знаю, що її візьму розмальовки, вона тут дуже сильно любить. І думав взяти якусь м'яку іграшку, їй подобається оця от мультик «Три кота». Отак от виглядає, він ще навіть музику має, але по-англійськи говорить. Ти думаєш, що їй сподобається той? Ну, вона завжди приходила в Антошці і то вибирала Мікі Маус. Мікі Маус гарний, але вона Мікі Мауса ж не дивилася мультики, тож то наше дитинство, а не Каролінине. Бач, вона тепер дитина тих всяких фіксиків, трьох котів, тої Машки. Ума і Умі Джеверлі для дітей. Дивися, тут дитяча Пандора. Для маленьких принцес. Так, ну гарне. Нарешті ми виконали нашу ціль. Наталі все-таки купили якусь річ. Вернулися ми вже додому, до Каролінки, дивіться, і будемо робити огляд покупочок. Я думаю, вона вже замітила, що їй сподобалось. Зачарована весна. То ще не все, доть. Дивися, купили тобі ще бульбашки. Будемо бульбашки пускати. Там
Пам'ятаєш, ми тобі пістолетик купили для бульбашок, пізніше я покажу. Ми заправимо звідси в пістолет, і ти будеш стріляти. Мама! На вулиці, будемо на вулиці пускати. Дивись, є ще така рибка, робофіш. То коли будеш ввечері купатися, ми тобі її запустимо, і вона буде плавати із тобою. Гарна рибка? Тато! Тато, відкрити тобі рибку ту? Давай ввечері, вона буде плавати із тобою в ванні. Відкрити, щоб на так подивилася. Ну, на, відкрий. Дивись, мама тобі розпакувала компота. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Киця? Сподобалась тобі киця? Ось така от рибка в нас є. Потім її запустимо в ванну. Я бачу, що вона обнімає компота. І побачимо, як вона плаває. Вона виглядає ніби як дійсно як справжня. Прикольно. Каролінка, дивись, що ще є. А таке гарніше? То коала, бач, вона спить. Чекай, я їй зараз покажу. Покажи. Коала. Вау! Гарна коала? Ти мама вибирала. Обніми коалу. Обніми. Дивись, яка вона ніжна коалка. Клас. Буде спати чи ні? Дай сосю. О, дивися, очки рухала. Заснула коала? Вона спить, спить. Коліно не знає, що то робиться. Саша, можна бачити, так накрити? Та накрити, щоб вона спала. Бач, відкрила очки, бо її порухали. О, все, буде компот спати з коалою. І Каролінка спить. Давай ще я тебе накрию отак. О, все, всі троє сплять. Каролінці сподобалось, що вона очки відкриває. Дивись, їсть сосочку. Прикольно? Мама, ні. Треба погладити. Коалка. Бач, тішиться. Сміється. А ну погладь її теж по животику. Тут ще ми маємо для тебе, ох, багато того, що тобі сподобається. Ой, розмальовка. Тут ще є така книжечка. Розмальовка зоопарк, розмальовка принцеси, водяні розмальовки. Три різних штуки. Я вже розумію, що її розмальовки стали враз нецікаві. Через те, що вона має таку коалу. Аву, Сося, та. Та, а дай, бо бач, коала подивилася, де та Сося. О, бач, подякувала. Так, то мамин подарочок. Дивися, мама купила собі такі от кросівки на літо, бігові. Мама буде бігати за тобою по майданчику. Так, наступна покупка, це була для тата. О, вона вже повністю зіжмякана, дивися. Футболку мені помнули, поки довезли. Все-таки вибрав я цю пуму з маленьким значком. Майже колір такий, як в компота. Такі от носочки для доці взяли. Дивись, які носочки в тебе є. Файні шкарпеточки маєш. Далі ми купили їй ось таке от платтячко з апельсинками. Ще? Є ще, дивися. І таке мама взяла тобі платтячко з квіточками гарними такими, кольоровими. А зараз подивимося, що тут ще в нас є. О, слюнявчики ми взяли і забули залишити в цьоці. І ще ж не все, тут ще щось було. О, то в тата дві покупки. Він ще взяв хаус бренд, шкарпетки на літо. Кнопочки отут зажимаєш, і вона, дивись, як скоро рухається, тікає, на. Тільки ще не доламай до так, ванни. Дивися, отут два пальчиками треба тримати. Дивися, тут. Вона хоче так бити. Все, зловила. Все, одягнули нашій принцесі платтячко. Куди втікла? А куди втікла принцеса? Заховалася. Ага. Що, закрила навіть двері? А що? За велике платтячко?
Ти не хотіла, щоб я тебе знімав? Дивись, яка ти гарна. Тобі ж так зручно буде в платтячку бігати і по пісочниці. А бачиш, дивись, в тебе тут все голе таке. А, кусь-кусь можна робити. Ага. А ну йди, іди приміряй ще одне платтячко. Вже не платтячко, а такий комбінезончик. Гарний? Гарні квіточки маєш. Ух ти, які красиві. До мами кросовочки. Та. А ну пробіжись до мами, покажися, яке воно гарне. То воно в квіточках? Якраз на літо, там закрито. Для Кароліни нема нічого закритого. Вона вже все знає, як відкривається. Куди ти втікла? Куди? Ідемо гуляти зараз. І так, що покупками ми задоволені. Я думаю, всі. І Каролінка також. Тато мутіки. Тато мутіки, кажу, бо я себе знімаю. З іншого боку видно, що тато мутіки. Тато мультик. Так що, до нових мультиків. Back a year ago.